Допомога ВПО, підтримка медичних закладів, сприяння у ліквідації наслідків ракетних ударів, облаштування освітніх просторів. Кривий Ріг продовжує співпрацю з ООН. Другий рік Великої війни, спектр тем, як і раніше, широкий. Я приїхала в Кривий Ріг, щоб провести чергову зустріч. Ми співпрацювали з міською владою і минулоріч, а зараз обговорили низку важливих питань. Зокрема, питання води, водопостачання, а також того, як ООН разом з партнерами можуть допомогти. Досвід співпраці з Кривим Рогом чудовий. Міська влада завжди чітко заявляє про те, що саме потрібно, які додаткові потреби, запити до нас. Ми працюємо разом, щоб допомагати людям. Під час останніх жахливих обстрілів наші представники майже одразу були на місцях, працювали з організаціями Проліска та Карітас. Ми об'єднуємо зусилля разом із місцевою владою. Це наші вже старі друзі, півтора роки працюємо, і ми дуже вдячні за допомогу. Голова Ради оборони міста підкреслив, завдяки спільним зусиллям місцевої влади та колег з ООН Кривому Рогу вдалося впоратися з найскладнішими викликами. Зокрема, з майже 60 ракетними та дроновими атаками та їхніми наслідками. Ми відразу розгортаємо штаби і допомагаємо людям. Я хотів би подякувати вашим структурам за ті будівельні матеріали, які ви також надаєте людям і допомагаєте, щоб перші наслідки можна було пом'якшити. Да? Це ЗБІ, плівка, дошка, рейка і так далі. Ваші працюють дуже добре. Також є допомога зі створенням просторів для дітей. У нас вже створено 21 простір. І допомога із обладнанням, із комп'ютерами, також допомога з комп'ютерними класами. Один з найбільш важливих елементів співпраці – якісне водопостачання в місті. Після аварії на Каховській ГЕС представники Організації Об'єднаних Націй надавали Кривому Рогу постійну допомогу реагентами для очищення води. Співпраця триває. Олег Гендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.